Українська армія поповнилася реактивними системами залпового вогню. Цього разу допомогли хорвати. РСЗВ, які стріляють рідкісним 128-мм калібром, демонстрували і президенту України Володимиру Зеленському. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про РАК-12. Хорвати розробили власну РСЗВ ще на початку 90-х років. РАК-12 стала полегшеною версією югославської М-63 «Пламен». Її основне призначення – це знищення живої сили та техніки противника. Вона була розроблена саме якраз для забезпечення підрозділів піхотних і розширення їх можливостей по знищенню таких важливих цілей на полі бою. Це позиції артилерії, наприклад, тих же мінометів, тої ж ствольної артилерії, також, наприклад, тих же командних пунктів, ну, різноманітних виявлених на полі бою елементів управління. РАК-12 є причіпною буксированою системою. Має 12 направляючих для ракет довжиною 1200 мм. Стріляє як одиничним, так і залповим вогнем. 12 ракет вилітає менш ніж за 10 секунд. Розробник задекларував ефективну дальність у 8,5 кілометрів. Установка використовує рідкісні снаряди калібру 128 мм. Це пов'язано із югославською спадщиною. Це снаряди, що розроблялися у колишній Югославії, і от традиційно якраз ті країни, які вийшли після розпаду Югославської соціалістичної республіки, вони залишили можливості виготовляти ці снаряди. І це саме калібр, який був прийнятий на озброю лише в югославській армії. Окрема версія РАК-12 використовує снаряди калібру 107 мм із середньою дальністю в 6 км. Інші калібри до хорватських систем не підходять. Пуски ракет можна проводити на відстані 25 метрів через під'єднаний кабель. Попри компактність, ця РСЗВ має хорошу нищівну силу. Реактивний двигун, який приводить його в рух і дозволяє, скажімо так, набирати необхідну швидкість і, відповідно, бойова частина. Причому бойова частина є доволі потужною, і вона в еквіваленті там може нараховувати у варіанті М-91 десь 4,5 кілограми вибухової речовини. Обслуговує РСЗВ 5 осіб та командир. Для розгортання пускової установки до бойового положення артилеристам знадобиться 1,5 хвилини. Це якщо пускові вже з ракетами. Разом із заряджанням РАК стрілятиме за 3 хвилини. Система така мала, вона підвищує мобільність і можливість застосування. І звісно, що те, що поступає на озброєння, саме така компактна система, яку можна використовувати в підрозділах нижчої ланки, це розширює можливість застосування саме реактивних снарядів з метою вогневого впливу на противника на тактичному рівні. Причіпні РАК дозволять окремим підрозділам оперативно реагувати на переміщення росіян, даючи змогу важким реактивним системам працювати по більш серйозних цілях. Ці РСЗВ нагадують українські саморобні плейстейшени, або як їх називають ще, міні-градики. Це коли систему із 2-3 ракет встановлюють на пікапи. Скільки систем РАК-12 ми отримали, невідомо. Але всього на озброєння хорватської армії стояло 68 таких РСЗВ. Зберігайте спокій, вірте в Збройні Сили.